Історія знає чимало випадків, коли доведені довідчою певною ситуацією люди вдавалися до рішучих заходів. Аби привернути увагу до своїх проблем, вони пишуть листи та скарги, щоб їх почули і відповідним чином відреагували. Про проблеми мешканців вулиці Шевченка глядачі телеканалу «Тім» могли дізнатися з одного з липневих репортажів. Нагадаємо, каменем спотикання стала руйнація дорожнього покриття вулиці Шевченка і, як наслідок цього, підземних комунікацій. Почали руйнуватися навіть будівлі, в яких живуть люди. Важковаговики, що безперешкодно їздять по Шевченка після того, як для їх проїзду закрили вулицю Котляревського, вщент розбивають і так занадто тонкий шар асфальту. Люди говорять, до екологічної катастрофи рукою подати, якщо черговий десятитонник проломить і дорожнє покриття, і підземну каналізацію, що веде до очисних. Тоді знімальна група подій спілкувалася із жителями і з посадовцями. Останні переконливо говорили про швидке вирішення проблеми вже найближчим часом. На жаль, все сказане з ділом розійшлося. То, що було, то і є. Вони обіцяли, виступали по телевізору, говорили, писали статті о том, що дійсно здесь катастрофа надвигається, о том, що дійсно цього делать нельзя. Вони ж самі увидели это все. І тут же написали ответ. Дескать, на то, щоб вот этот вот безобразие прекратить, надо 50 тисяч гривень. Мешканці діляться, дізнавалися. Один знак коштує від сотні до 400 гривень. За такі гроші можна встановити від 125 до 400 знаків. Наверное, надо на всьому городі, на кожному домі, через весь город вішати знаки. Але відповідь від можновладців одна – коштів немає. Аналогічні відповіді надходили з усіх рівнів різних інстанцій, дійшли навіть до президента. У відчаї люди звернулися у критичну точку каналу «Україна». І ось столичні журналісти у Прилуках. От тепер людям з Києва, вони говорять, що, дескать, це провокація. Ви знімали цю провокацію? Ви бачили, яка це була провокація? Коли ми ходили на ісполком і говорили, це буде, і ми не хочемо, щоб це було, так нам сказали, що я піар роблю якийсь. Запитали ми і про ремонт дороги на місці літньої аварії. Тоді стався прорив підземної труби. Никакого ремонта, ничего. Спрашивали, а когда будет ремонт? А когда дорога уляжется? Она не уляжется, и они ее не сделают, пока мы опять провокацию, по их словам, или пиар, или провокация. У них больше нет ничего. Мешканці вулиці Шевченка налаштовані вкрай рішуче і не виключають. Самостійно вирішимо проблему, просто-напросто перекривши дорогу для приїзду. Адже те, що відбувається, вони назвали коротко. Преступление. Люди роблять своєю бездіяльністю. От їм просто не хочуть. Вони можуть, вони просто не хочуть.